Буча, Харків, Маріуполь, Миколаїв, Одеса, Сергіївка, Чернігів, Краматорськ, Часів'яр, Вінниця, Дніпро, Київ. Це далеко не повний перелік українських міст, у яких Російська Федерація вбила наших дітей. Ще більше перелік тих населених пунктів, із яких дітей масово викрали, вивезли на територію агресора, а тепер ще й намагаються їх перевчити, перевиховати, мілітаризувати та влаштувати до сімей громадян РФ. І ще ширшим є психологічний вплив війни, розв'язаної РФ, на всіх без винятку дітей України. Обстріли, повітряні тривоги, розлука з батьками або друзями, нарешті смерть. За даними дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, кількість дітей в Україні, що мають ризик депресії, тривоги, посттравматичного стресу та інших психоемоційних розладів, лише минулого року оцінювалося у 1,5 мільйона. Цьогоріч це число цілком може виявитися значно більшим. Ворог системно воює проти наших дітей, аби позбавити нас майбутнього, вбити його паростки. Українці добре вміють захищати свою землю від агресора, але як воювати в іншому вимірі і захистити майбутнє? Поговоримо про це в акценті. Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі програма «Акцент». Отже, другий тиждень поспіль в українському медійному просторі превалює тема дітей. Точніше, злочинів Росії проти дитинства. 8 липня агресор обстріляв мирні українські міста, в тому числі Київ. Жертвами атаки тоді стали 47 осіб, у тому числі 5 дітей. Ворог умисно завдав удару по клініці «Охмадит» у Києві. Цього тижня представник Верховної Ради з прав людини виступив із другою доповіддю щодо російських злочинів проти українських дітей, примусової депортації, перевиховання, мілітаризації та позбавлення ідентичності. Але жертвами війни так чи інакше стають усі діти України. І сьогодні ми поговоримо про це в акценті. З нами у студії гостя – це пані Катерина Булавінова, медик, лікар і медичний експерт ЮНІСЕФ Україна, фонду захисту прав дітей ООН, так званий ЮНІСЕФ. Це абревіатура. Пані Катерино, добрий вечір. Добрий вечір. Для мене і велика честь, і велика відповідальність, бо це ж прямий ефір, так, і марафон, абсолютно. І прайм-тайм. Тому я хвилююся. Дякую, що прийшли. Не хвилюйтеся, але запитання, тим не менше, будуть сьогодні в нас серйозні. Пані Катерино, я хочу, щоб ми з вами спочатку згадали удар по Охмадиту. Це новина, яка струсила не лише Україну і шокувала, але й весь світ, без перебільшення, можу сказати. Чи добре ви пам'ятаєте цей день? Тому що я розкажу, поясню, чому саме ми про це говоримо. Справа в тім, що минулої п'ятниці мені довелося взяти інтерв'ю у голови представництва ЮНІСЕФ в Україні, пана Мамедзаде. І він, зокрема, розповів, що ЮНІСЕФ дуже оперативно прибув до Охмадиту, і навіть головний лікар лікарні сказав, що ЮНІСЕФ майже одночасно з екстреними службами прибув. Вам довелося там побувати в Охмадиті? Що ви пам'ятаєте? По-перше, ЮНІСЕФ – це наш дуже давній партнер. Я маю на увазі, що Охмадит – дуже давній партнер ЮНІСЕФу. І я їхала в той день по мосту Патона. Я побачила, як щось взривається. Я побачила приліт. І десь через годину, може, в рамках години, ми вже були в Охмадиті разом з Муніром Мамедзаде, головою нашого офісу, і разом з нашою командою, намагаючись з'ясувати, яка саме допомога потрібна. Ми там, по-перше, привезли туди воду, як і багато інших людей, як базові багато волонтерів, бо ми розуміли, що це дуже жаркий день, і ми побачили фотографії, на яких діти були на вулиці, діти з онкологічного відділення були на вулиці з інфузоматами, і там їм продовжували вводити препарати, які їм повинні були вводити. Тому ми приїхали насамперед з водою, але головне, що ми приїхали, щоб зрозуміти, що саме потрібно, що робити прямо зараз, і щоб підтримати, бо мені здається,
що в такі моменти підтримка дуже важлива. Взагалі, я була вражена тим, скільки людей там було і наскільки швидко допомога прийшла і роботою дуже злагодженою всіх служб і порятунку, які там були, і також масовою кількістю волонтерів, які дуже швидко розбирали завали. Угу. Да, дуже швидко і дуже багато людей, і кількістю людей, які прямо по всіх вулицях йшли з водою, з яблуками, з усім, що було потрібно. І окремо хочу виділити волонтерів, по яких було прям видно, наскільки вони навчені, бо в великій будівлі, та, що більш нова, вимкнуто було світло, і там було доволі темно. І в них були і налобні ліхтарики, і вони дуже чітко були натреновані психологами. Я потім зрозуміла, що там ізраїльські психологи, в тому числі, їх тренували, як себе поводити з людьми для того, щоб вгамовувати трішечки паніку, і щоб все було швидко і скоординовано. Так. Що ми втратили? Окрім життів, звісно, це найважливіше, але в плані інфраструктури медичної, що ми втратили? По-перше, хотілося би сказати, що це не перший випадок, коли лікарня постраждала. І навіть в той день це був не єдиний випадок. В Маріуполі, як мінімум. Так, і це і не тільки лікарні, і в тому числі дитячі лікарні, але й пологові. Тобто це не перший випадок. В ситуації з Охмадитом там було дуже багато спеціалізованої допомоги. Тобто там дуже серйозна онкогематологія, про яку всі знають. Там дуже серйозне відділення було діалізу, в який якраз і прилетіло. Тобто це для тих, хто не знає цього нашого медичного слова – це про дітей, в яких не працюють почки, і треба їм якось очищувати кров, щоб вони могли виживати. Тобто там доволі серйозна така історія, в якій постраждала інфраструктура як така і обладнання як таке. Але для мене надважливіше, що там постраждали і діти, і дорослі, які не скоро про це забудуть. Да? Тобто цей інцидент, він доволі важкий, тяжкий. І тому для мене це про те, як готуватись іншим лікарням, бо не секрет, що є така, знаєте, втома від повітряних тривог. Не всі не завжди ходять в укриття. Абсолютно, не всі не завжди готуються, бо вже пройшло стільки часу, да? І тривоги кожен день, і багато разів. Але для мене це про те, як приготуватися, в тому числі і з психологічної сторони, як зробити все після такого інциденту, щоб знизити ризик ПТСР у тих, хто був в цьому інциденті, і в тих, хто прийшов на допомогу. Бо це ж теж шокуюче для людей, які прийшли на допомогу. Безумовно. А скажіть, одразу після, майже одразу після трагедії в Охмадиті, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що разом з ЮНІСЕФ уряд виділить допомогу дітям і членам їхніх родин. І наскільки уточнив пан Мамедзаде, це саме ЮНІСЕФ виділяє цю допомогу. Це 10 800 гривень на кожну людину, мається на увазі дитина і члени її родини, наскільки я зрозумів. Окрім того, пан Мамедзаде заявив, що ЮНІСЕФ ще й розглядає можливість допомоги тим дітям, тим пацієнтам Охмадиту, які за медичними показаннями, яких потрібно перевозити для лікування за кордон. Він уточнив, що він розуміє, який це тягар для батьків, і розказав, що ЮНІСЕФ, скоріше за все, розглядатиме таку можливість. А зараз у нас глядачі побачать в ефірі ще й плашку спеціальну, титр. Там буде номер гарячої лінії, наскільки я розумію. Це для кого? Зараз побачимо, в нас є декілька гарячих ліній. Кілька гарячих. Да, тому мені цікаво, далі, яку саме виставити. Зараз просто те, що я бачу на екрані, це національна гаряча лінія МОЗ ЮНІСЕФ спільно до здоров'я. Ця гаряча лінія не має відношення до виплат, про які йдеться мова. Це гаряча лінія, яка працює для того, щоб консультувати людей з питань вакцинації і з питань грудного вигодовування. Чому це важливо зараз? Наприклад, Охмадиту. Уявіть собі, що це велика будівля, в яку прилетіло, да, і це інша будівля, в якій повилітало скло. Навіть на такому простому прикладі можу сказати, що якщо люди розбирають ці завали, або навіть діти ходять і раняться об щось, навіть маленькі поранення в них є об щось, що було десь в землі і в пилу, то в мене прямо там на місці я думала, чи всі вони вакциновані проти правцю.
наприклад, да? Що дуже важливо так. в цій ситуації. І взагалі, і без війни, але під час війни вакцинація стає ще важливішою, бо це те, чим ви можете себе захистити. Це те, що ви можете проконтролювати, да? Так же, як і грудне вигодовування. Тому ця гаряча лінія, вона не про виплати, але це не перший випадок, коли ЮНІСЕФ буде робити виплати. І тому лінії, ну, іноді люди, не розбираючись, яка лінія, дзвонять, і це окей, бо на нашій лінії їм пояснять, куди дзвонити, щоб дізнатись про, в тому числі, і виплати, як тільки цей механізм буде схвалено між ЮНІСЕФом і Міністерством соціальної політики, з яким цей проєкт буде. Але це не перший проєкт по виплатах, і попередній під час війни спрацював дуже добре. Одразу чи невдовзі після атаки на Охмандит. Ми розуміємо чудово, що в той день атак зазнали кілька українських міст, і загиблі були не лише в Охмандиті, і в Києві теж. Тут недалеко просто насправді потрапила російська ракета, і загиблі, в тому числі, загинули і діти, в тому числі. Але Охмандит – це не просто лікарня. Ну, по-перше, умисний удар по дитячій лікарні – це перше. Це злочин. По-друге, Охмандит – це, ну, напевно, найкраща дитяча лікарня в Україні, або, ну, принаймні, одна з. По-третє, це символ. Це відомий бренд, це відомо, я не знаю, як правильно сказати, марка, назва. Люди знали про це, багато родин. І, знову ж таки, пан Мунір Мамедзаде розповів, що він спілкувався з кількома родинами, і вони сказали, що ми хочемо повернутися саме сюди. Ну, напевно, через якість лікування, чи не так? І коли я запитую, що ми втратили в Охмандиті, це лише діаліз, гемодіаліз, лише онкологічне відділення. Деяких дітей доводиться вивозити тепер за кордон для лікування. Значить, щось унікальне таке там було? Ну, мені здається, що ця дискусія може і не важлива, я так дозволю собі сказати. Можливо. Бо для мене приліт в кожну лікарню, будь то Охмандит, обласна лікарня, не знаю, якась чи районна лікарня, чи маленька лікарня, чи велика або первинка, це дуже недобре, і це психологічно недобре, і фізично недобре. І цього не повинно бути взагалі. І мені здається, що охорона здоров'я, по-перше, особливо, коли це дитяча лікарня, або пологовий будинок. Це про якісь уяви про базову безпеку, правда? Ну, тобто про базове щось, що надає надію, да? Бо а це про дітей. І про базовий гуманізм. Тому для мене неважливо, найкраща лікарня, не найкраща, високотехнологічна, невисокотехнологічна. Наприклад, в той день постраждали дві приватні лікарні. Це були Адоніс і Ісіда. В Адонісі загинули люди, в Ісіді, наприклад, там якісь матеріальні цінності постраждали. Але для мене не важливо, що це приватні лікарні, а, наприклад, абсолютно тут державна важливо. Лікарня. Для мене є неприпустимим атака на будь-який медичний заклад, будь-то дуже гарно зроблена лікарня Охмандит з специфічною допомогою, да, там, з лабораторіями дуже серйозними, там, зі скринінгами неонатальними, з діалізом, з хірургією, з усім тим. Але для мене це навіть непродуктивна дискусія, бо для мене будь-який заклад, де сидять мої абсолютно. Колеги, лікарі або медичні абсолютно. Сестри, або який постраждав, будь-який цивільний це не ок. Школа, да, або школа. Ну, просто такі речі, як школа, пологовий, дитяча лікарня, і особливо Охмандит, як велика дитяча лікарня, яку всі знають в країні, і це правда. Це ще й такий, ну, додатковий удар психологічний по якоїсь базовій безпеці. Бо якийсь, можливо, для когось по надії. Да, бо це такий символізм. Безумовно. Ну, це дуже символічно. Безумовно. А взагалі, якщо говорити про лікарні в цілому, скільки ми втратили, скільки от лікарні, де вони, які регіони в нас найбільш постраждалі? Я, до речі, цю статистику не пам'ятаю, так, щоб я її зараз процитувала. Але для всіх, для кого вона цікава, я б радила піти на сторінку в Фейсбуці Павла Ковтонюка, який був одним із авторів медичної реформи, був заступником міністра охорони здоров'я. І він прям працює в проєкті, який збирає цю статистику. І разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я вони ведуть моніторинг, ведуть цю статистику. І мені здається, що навіть якщо лікарня не ушкоджена, але, наприклад,
повилітали вікна, да, або повилітало скло. Як ми бачили, наприклад, на початку війни ми поїхали якось в Житомирський перинатальний центр. Це дуже класний перинатальний центр. Тобто це пологовий будинок високий, спеціалізованого рівня. І там ну, був взрив і повилітали з однієї сторони ну, всі вікна. Це дуже травматично для персоналу. Ну, тобто це страшно. Людині не повинно бути страшно, коли вона йде на роботу. Це не ок, бо вона на роботі, будучи лікарем, приймає рішення стосовно життя інших людей. Абсолютно. Ну, тобто це не ок. Що робить ЮНІСЕФ для відновлення, ну, принаймні, базових потреб у медичному обслуговуванні громадян України, дітей? В нас дуже багато різних проєктів. Наведу декілька прикладів, які, мені здається, мають відношення саме до базової безпеки. Наприклад, ми робили бомбосховища в лікарнях і продовжуємо їх робити. Мені здається, що це прямо... Цього року ви презентували, ЮНІСЕФ презентував кілька типових дизайнів, типових проєктів, так? Мені здається, що проєкти бомбосховищ не були типовими, бо у всіх різні дуже ці приміщення. Але ми робили ці бомбосховища і продовжуємо їх робити в дитячих насамперед лікарнях і в пологових будинках. І це, мені здається, дуже важливо. Да? І облаштовуємо їх. В нас є програма, яка займається водою, водопостачанням, чистою водою. Це під час війни себе показало як страшенно важлива програма. Стосовно ще такої базової безпеки, мені здається, все, що ми робимо в ментальному здоров'ї. Наприклад, один з проєктів, який в нас є, це саме те, що ми називаємо helping to helpers, тобто допомога тим, хто допомагає іншим. Де ми надаємо лікарям психологічну допомогу, тобто наш координатор шукає психолога для лікаря або для медичної сестри, бо завжди якось забувають про медичних сестер. Я вважаю, що це неправильно, бо медичні сестри страшенно важливі, і вони навіть більше спілкуються з пацієнтами, в тому числі з дітьми, з маленькими пацієнтами. Тому в нас є такий проєкт. В ньому є проблеми, бо лікарі і медсестри завжди вважають, що вони якось протримаються. Що взагалі, все гаразд. Взагалі люди вважають, у нас є певна стигма соціальна на звернення до психологів. Навіщо мені психолог? Я поговорю з друзями, з родиною, ну не знаю, вип'ю алкоголь там чи мені я не знаю. Мені здається, що ця стигма навіть сильніша в медичних працівників. Та ви що? Так. Але ми бачимо впродовж цього проєкту, що кількість людей, які звертаються по таку допомогу росте, і мені здається, що це дуже добре. І ми на кожному івенті, де ми працюємо з лікарями, з медсестрами, ми анонсуємо цей проєкт, і дуже різні люди ходять, і санітарки, і медичні сестри, і керівники ходять працювати. Ми забезпечуємо тотальну конфіденційність цього, тобто я можу сказати, що вони ходять, але я ніколи не кажу, хто ходить, до кого ходить, про що ходить. Тобто конфіденційність – це дуже важливо, бо частина цієї стигми, вона з ойстрахів про конфіденційність. І ми це бачили, коли ми робили дослідження, серед, наприклад, батьків, вчителів і дітей, у всіх є дуже великі ойстрахи про конфіденційність, коли вони йдуть до психолога, це правда. І це дуже важлива річ, тому ми дуже, ну, так слідкуємо, щоб це було суперконфіденційно. Чому серед лікарів? Просто цікаво. Ойстрахи? Так. Ну, хто такий цей психолог? Лікар? Не завжди. Ага. А хто він такий? А що він? І, наприклад, якщо він там піде зі мною розмовляти, а я йому відкриюсь, він комусь розкаже, або, наприклад, я піду з ним розмовляти, він мені залізе в голову, і там щось змінить. Ну, всякі такі речі. Но ще мені здається, що це відбувається з тієї причини, і я про це говорю навіть психологам, що психолог не завжди в Україні може пояснити, хто він, з чим до нього і які очікування. І тому, що ну дуже є багато різних шановні людей. Психологи, будь ласка, послухайте і дослухайтеся. Можливо, треба пояснювати краще. Мені здається, що треба пояснювати краще. Бо, наприклад, іноді люди кажуть, ну, психолог, він мені порадить. Ну, гарний психолог не повинен радити, да? Тобто це не бюро точно, порад, точно. Да? Це про інші речі. І тому мені здається, що треба трішечки більше те, що називається словом психоедюкація. Я не дуже люблю це слово, воно таке якесь замудрене. Але треба більше пояснень, що це, про кого це, про що це. Чому це потрібно? Навіщо це потрібно, чого очікувати, щоб був якийсь те, що називається менеджмент очікувань, управління очікуваннями. Да? Тобто я йду, ну, що би що, да? І чим це відрізняється, наприклад, від ментора, бо це різні все ж таки речі. А під час рятувальних, пошуково-рятувальних операцій, таких як в Охмадиті, чи на місці будь-якої атаки Російської Федерації на території України, завжди або майже завжди працюють
рятувальники, працює поліція, екстрені служби взагалі. Наскільки психологічна підтримка потрібна їм? Я, коли ми були в Охмадиті, я побачила багато людей, які займалися психологічною допомогою прямо на місці. Це були і ДСНС, і рятувальники, і це були волонтери, в яких були жилетки, і було написано прямо психолог. Тобто там була гарно організована психологічна допомога. Я майже одразу, може через день або через два після цього інциденту, я зробила такий ефір в себе на каналі доктор Булавінова, на якому там разом з для ЮНІСЕФу ми робимо різні такі речі для лікарів, медичних сестер, але не тільки. Я зробила ефір з дуже класним психологом Олександром Гершановим. Це ізраїльський психолог українського походження, який з Харкова. Він дуже добре розмовляє українською мовою. Він її, до речі, вивчив вже після початку, наскільки мені відомо, війни 2014 року. І він дуже-дуже професійний. І він тренує багато людей з Нацполіції, з ДСНС. Професійно тренує всім цим речам. І ось він в цьому ефірі навіть зазначив, що наразі вони розробили такий протокол для людей, які працюють у двійках або трійках, тобто в тому числі, наприклад, після такого інциденту. І якщо твій партнер бачить, що тобі якось не окей і бачить якісь спеціальні для цього такі сигнали, якісь червоні флажки, то в сили вступає цей протокол, щоб він тебе вивів швидко з цього стану. Вони спостерігають одного так. Так, навіщо контроль. Це зроблено? Знову ж таки, для того, щоб знизити потім розвиток ПТСРу. І вони проводили опробування цього, вони мають докази, що це працює. А ну, ми знаємо, що в Ізраїлі, так же, як у нас, є обстріли, є всі так, ці безумовно, ситуації безумовно, і багатий досвід. Зараз навіть зовсім серйозна ситуація. Все це ми говоримо про дорослих. Досі ми говорили про дорослих. Чому ми говоримо про дорослих? Я вас переб'ю. Так, тому так. Що все, що відбувається з дітьми, це продукт того, що роблять або не роблять безумовно. Дорослі. Тому про дітей я б сказала, що є дві речі, яких якщо дуже упростити, так, ну прям дуже упростити, є якісь речі, за якими треба спостерігати про дітей і тоді йти до спеціаліста, наприклад, дитина не спить, дитина не їсть або їсть забагато, ну раптом, да, тобто їла нормально, а тут раптом прям все, да, все їсть підряд. Наприклад, дитина плаче, дитина знаходиться постійно в поганому настрої. Не те, що вона один раз розплакалася, ну це нормально, а знаходиться в поганому настрої. Або якось відключається від усього і тільки сидить, наприклад, там в гаджетах чи щось таке. Тобто такі зміни в поведінці говорять про те, що треба звернутися до професіонала. Хто може бути цим професіоналом? Це може бути дитячий психолог, з яким треба порадитись. Але дитячий психолог ніколи не працює тільки з дитиною. Дитячий психолог працює з родиною. Скільки б людей, ну, я маю на увазі, це ж може бути родина, в якій батька нема, або нема мами, є батько, або є ну, і батько, і мама. Психолог буде працювати з батьками разом із дитиною. Якщо нема такої ситуації складної, то мені здається, що інша історія – це що робити, коли стався такий інцидент. І що робити прямо на місці, як, наприклад, той же Олександр Гершанов, про якого я говорила, і мене з ним познайомила, до речі, відома дитяча психологиня Світлана Рой, за що я їй дуже дякую. Він каже, що важливими є 24, 48, 72. Тобто ось цей проміжок часу після того, як стався якийсь страшний інцидент, він є важливим, цей проміжок часу, для того, щоби пропрацювати. Що це означає пропрацювати? Це якийсь дебріфінг, який проводить людина, яка вміє його проводити. Не завжди тобто це психолог. Інтервенція, ну, як це ще називають, так, втручання психолога, воно має відбутися обов'язково за 24 години? Ще раз хочу підкреслити, що ця інтервенція, це може бути і не психолог. Це може бути... Він батьки? Дуже добре це пояснює. Ні. Це може бути людина, наприклад, ось люди, які були в лікарні, діти, які були в лікарні Охмадит. Їх евакуювали до інших лікарень. Наприклад, це там інститут раку. Да? Діти поїхали в інститут раку. Інші діти поїхали там в нефроцентр. Хтось поїхав в іншу лікарню. І персонал цих лікарень, по-перше, повинен знати, як себе поводити, щоб не погіршити стан цих дітей із простого. Не треба їх розпитувати про те, що там сталося, щоб їх не ретравматизувати. Коли, наприклад, ви не навчені надавати таку допомогу, і це непрофесійно про це розпитувати. По-друге,
Що вони радять? Робити таку штуку, як дебріфінг, яку може проводити хтось, хто навчений, як це робити. Але це не обов'язково психолог. Наприклад, в інших країнах це може робити соціальний працівник, який працює в лікарні. Просто в наших лікарнях часто немає цього соціального працівника. Але цю роль, якщо ми готуємося до таких сценаріїв, хтось повинен взяти на себе. І тільки якщо потім виникне те, що, наприклад, надовго лишаються якісь симптоми, наприклад, дитина перестала спати, і це не проходить за перші, там, наприклад, 2 тижні, тоді треба вже буде звертатись до психолога. Ви згадали про те, що у нас немає соціальних працівників у лікарнях. Чи є перспектива, що вони з'являться? Мені здається, що так. Всі розуміють цю потребу. І мені здається, що соціальний працівник у лікарнях – це дуже класна ідея, бо в людей, які потрапляють до лікарень, в тому числі в сімей з дітьми, є якісь соціологічні потреби. Наприклад, як ті чи інші виплати організувати. Або якісь пільги, або якусь ще допомогу, яка належить до там, не знаю, місця проживання. Ну, будь-що завгодно. Да? Але, наприклад, в тих країнах, де це є, ця людина ще дуже добре навчена такий деяким аспектом психологічної допомоги. Але дуже важливо, щоб всі люди, які працюють з деякими аспектами психологічної допомоги, розуміли, де межа, де вже треба відправляти до когось більш спеціалізованого. І мені здається, що це цілком можливо, що таке з'явиться в Україні. У нас суспільство, за моїми особистими спостереженнями, влаштовано трошки, ну, я не скажу як, воно влаштовано таким чином. У нас частина стигматизує психологію, як ми вже казали, звернення до психолога і так далі, а певна друга частина, менша, більша, не буду казати, яка ще є група, яка, ну, як би це сказати, самі собі психологи десь щось читали, десь щось подивилися в тік-току, як зазвичай, от, і вважають себе психологами. А шкідливе поводження, harmful behavior, так? І перше, і друге, наскільки я розумію. Хто може бути орієнтиром? Куди краще звертатися? Де знайти людей, фахівців, таких, що ти будеш впевнений, це фахівець? Сертифікований, я не знаю. Яким чином перевірити компетенцію? По-перше, мені здається, важливо подумати про те, що не всім потрібен психолог. Це перше. Бо ми дуже багато про це говоримо, але є дуже багато історій, які люди можуть зробити для себе самі. Якщо в нас вистачить часу, я наведу деякі приклади. Прошу. Але коли вже така потреба є, ну, наприклад, коли в дорослих ми бачимо, що така потреба є, да, знову ж таки, в батьків тих дітей, яким ми хочемо, щоб вони могли їх підтримати. Бо щоб підтримати дитину, треба самому бути в якомусь ресурсі. Да? Це як в літаку. Спочатку маску кисневу, ну, раптом щось трапиться, треба вдягти на себе, а потім на дитину. Я згадала смішну історію. Ми працюємо багато з проєктом «Ти як?» першої леді, взагалі з офісом першої леді, яка не побоялася підняти таку тему, як ментальне здоров'я, бо це ж така тема не дуже прям вона така радісна, да? Але вона, ну, молодець, вона дуже так цю тему підіймає. І була смішна така ситуація, ми робили івент для підлітків. І перша леді приймала також в ньому участь, прям сама проводила з ними доволі багато часу, там розмовляла, питала, її питали і так далі. І підлітки так за столами були. Одна з речей, яка проходила червоною ниткою на цьому івенті і потім на ще одному івенті, вони казали, якщо ви можете щось сказати нашим батькам, будь ласка, скажіть їм, щоб вони нас не діставали, хай йдуть до психолога, бо вони так дістали, що вони нам жаліються весь час, хай йдуть до психолога. Це казали діти-підлітки. І це було страшенно смішно, але, ну, це така реальність. Да? Тобто, ви казали, в нас рамка, ми заходили в студію, ви мені так кажете, в нас діти. Рамка діти. Так, а я все ж кажу про дорослих, бо щоб дитині надати підтримку, спочатку треба вдягнути маску на себе і бути в ресурсі, щоб надати цю підтримку і мати якісь правила. Бо є речі, які дуже роздьоргують дітей. Наприклад, якщо це весь час включений телевізор,
Або якщо або всі обговорюють телеграм-канали, що, куди летить. Тобто все, що підвищує тривожність. Мені підказує редактор, що зараз не завжди включений, зараз світло не завжди є. Але коли не включений тілік, в багатьох працює інтернет, навіть мобільний. Так, безумовно. І всі обговорюють, що летить, куди летить, як летить. І мені здається, що дорослі забувають, що дитина весь час це чує. І накручує цю тривожність, і накручує, і накручує. Травма війни. Так. Як сказала Ройс, мені дуже сподобалась Світлана, психологиня дитяча, вона сказала, що маленькі діти не будуть пам'ятати війну, але будуть пам'ятати, що їх батьки їм про неї розказували. Мені здається, що це дуже тонка і цікава думка про те, що треба дуже добре думати, який наратив, який текст, які слова звучать кожен день в домі, коли вся родина збирається разом, наприклад, під час завтраку або ввечері. Ну, для того, щоб ми з вами обидвоє не психологи, у нас є коротенький фрагмент інтерв'ю з психологиною. Моя колега Ніна Коломієць, наша журналістка, вона буквально напередодні записала його. І от певний фрагмент про саме дитячі травми і що з ними можна робити і чого не можна. Зараз ми побачимо, я сподіваюся. Довготривалий стрес, емоційне виснаження, воно загострює всі наші почуття, якусь терпімість воно теж знижує. І зараз ми в суспільстві бачимо, що такі є певні загострення емоційні сприйняті. Ми, в принципі, маємо піднімати культуру толерантності в нашому суспільстві один до одного. Зараз дуже часто діти проявляють той стан, в якому знаходяться дорослі. І звернень, коли в нас дуже складна комунікація між батьками і дітьми, вона свідчить дуже часто про те, що батьки знаходяться в такому виснаженому стані через стреси, не вистачає ресурсу. Да? І тому дуже часто батькам кажемо про те, що, будь ласка, дбайте про себе, щоб ви могли подбати про свою дитину. Бо батьки помічають вже, коли погано з дитиною, але вони максимально не помічають свій стан. Коли дитина чує якісь новини, ви бачите її реакцію, можливо, її перепитати або поділитися своїми якимось такими почуттями. Але завжди пам'ятати, що ми говоримо з дитиною мовою, доступною її віковому сприйняттю, не обтяжуючи якимось такими фактами або якимось такими подробностями якимось, да, додатковими, ми відповідаємо дитині на її питання. Тобто, якщо в дитини є запит, ви даєте його, і не треба їй видавати ще туди три вагони зверху інформації. Слідувати за дитиною, тобто йти за тим, як дитина розмову веде, і максимально спостерігати за її реакцією. Це моя особиста думка, що підлітки зараз нас одна з найразливіших категорій, тому що вони стають заручниками, коли вони мають дуже часто переїжджати. І в нашій практиці є багато таких підлітків, коли родини один раз змінюють місце проживання, друге, тому що батьки теж намагаються знайти, де їм все ж таки створити якісь умови для життя. І діти постійно втрачають, вони тільки намагаються знайти собі якихось нових друзів, що їм би якось їх стабілізувало, вже зміна умов, знов зміна умов. Депресивні прояви, суїцидальні думки, self-harm, тобто така історія. Дуже хотілося б, щоб діти мали можливість поділитися зі своїми батьками. Коли ми працюємо з дітками, які в школах, стикалися з тим, що батьки, вже намагаючись, знову ж таки, захистити, вони уникають розмов про те, що було, що вони переживали. Більше звертати увагу на зміну в поведінці, якщо ви помічаєте. Да? Звернутися до фахівців, якщо це потрібно, не тільки дитині, а й вам, і не боятися, що це означає, що ви з чимось не справляєтесь. Це абсолютно нормально дбати про себе, щоб бути в змозі подбати про свою дитину. Отже, ось поради від психолога, погляд психолога професійний на цю проблему. Я хочу продовжити розмову. У нас її не так багато залишилося. Двома фактами, які були наведені, один на Facebook-сторінці ЮНІСЕФ Україна, а другий на сайті ООН, наскільки я пам'ятаю. Перший говорив про те, що, принаймні, це була така думка висловлена. В Україні не залишилося безпечного місця для дітей. Безпечних місць, точніше, для дітей. На сайті ООН можна прочитати 1,2 мільйона українських дітей знаходяться на межі нервового розладу. Україні загрожує, там було далі в статті, про те, що Україна знаходиться на грані, на межі
масового нервового розладу серед дітей. До чого це може призвести у майбутньому? Чому це потрібно вирішувати зараз? Мені здається, що цей девіз, що відновимо людину, відновимо країну, да, він дуже коректний, бо від стану людей, в тому числі дітей, які швидко ростуть, залежить те, як ми будемо жити в Україні. Тому мені здається, що дуже важливо якось піклуватись про ментальне здоров'я, про свій душевний стан і особливо про дітей і підлітків, але щоб про них попіклуватись, ще раз треба піклуватись про дорослих. Мені здається, що треба почати з найважливішого – це про сон. Я була вражена, ну, я роблю так ефіри на YouTube-каналі, він невеличкий, там нічого такого, да, тобто я ж не, там, не знаю, я не Віталій Портніков, наприклад, ну, тобто мене ви дивляться доктор дуже. Булавінова, до речі, да. За ключовими словами доктор Булавінова можна знайти цей YouTube-канал. Маленька реклама для вас. Дякую. Я була вражена, бо я зробила ефір з психіатром Олегом Чабаном про сон. Я так собі думала, що це дуже банально, ну хто буде дивитися ефір про сон? Який в нас був рекордний кількість переглядів, бо люди не сплять. Люди не сплять. І він дає дуже прості поради, в тому числі і те, що до сна треба готуватись. Тобто на вечір треба змінювати активність, щоб добре приготуватись до сна. І навіть якщо потім почнеться обстріл і треба буде йти в укриття, то ті декілька годин, які ви будете спати якісним сном. І це не буде вас виснажувати. Тобто, доволі часто ментальне здоров'я – це не про психолога і про психіатра, а це про прості речі. Це про сон, це про їжу, це про режим і приємні ритуали, це про те, з ким ви можете поговорити, це про контакти, горизонтальні зв'язки, які дуже підтримують стійкість в суспільстві і нашу особисту стійкість. І це речі прості. Але якщо їх, ну, прям не усвідомлювати, не робити для себе якийсь список речей, що робити, як робити, і щось не змінювати, то воно не спрацює. Тобто, мені здається, що війна, як не парадоксально це звучить, це дуже важливий момент, щоб дуже любити почати себе, чого ми не звикли робити. І мені здається, ще великий момент про дисципліну – любити себе. Якщо ми будемо про себе піклуватись, ми зможемо попіклуватись і про дітей, і, наприклад, керівники зможуть попіклуватись про своїх співробітників, а не на нервах, наприклад, на них кричати. Я виразно дивлюся в камеру зараз, просто зараз. Пані Катерино, якщо у нас залишається буквально, я так розумію, хвилин 5-4 хвилини, підказують мені, якщо підсумувати те, що ми, те, про що ми сьогодні говорили. Насправді, з рамки «Діти» ми трошки вийшли, але я думаю, що ми зачепили важливі речі, не менш важливі, ніж «Діти», тому що ця теза про те, що спочатку дорослим потрібно, батькам потрібно допомогти собі, а вже потім дітям, а інакше не може не вдатися просто. Ну, я думаю, надцінна для багатьох зараз з тих, хто нас дивиться. Що ще? Які поради, можливо, які поради не психологічного, не медичного, а суто, як би це сказати, сервісного характеру ви можете дати? Куди звертатися? Не знаю, до сімейного лікаря, до психолога. По-перше, дуже багато сімейних лікарів навчені на курсі MHGAP, де вони зможуть надавати деякі речі первинні, з психологічної допомоги, і вони зможуть відрізнити, кого як перенаправляти і так далі. Тобто можна звернутися до сімейного лікаря, можна звернутися до психолога. Це доволі дорого в Україні, до речі, але наразі є дуже багато проєктів, які підтримуються міжнародними донорами. Наприклад, ЮНІСЕФ. Наприклад, ЮНІСЕФівські проекти різні, до речі, і для батьків, і для дітей також. Якщо, наприклад, людина взагалі не спить, і психолог її з нею поговорить і побачить необхідність іти до психіатра, цього не треба боятися, бо на це дуже велика стигма. Ну, але пам'ятаємо, що пігулки, наприклад, треба, щоб виписував психіатр. Але прошу. Наостанок, якщо редактор так, нас прошу, ще прошу. Не вигоняє. Да. Я хочу надати дуже просту пораду. Ми її кажемо медичним працівникам на кожному тренінгу. Це про колектив і про те, що люди роблять один з одним. Медичні колективи, вони зазвичай жіночі.
там мало чоловіків, вони є, це зазвичай хірурги або там головні лікарі. І ми просимо, от якщо ви навіть нічого не запам'ятали, наприклад, з любого тренінгу, там з грудного вдовлення, з вакцинації, який би ми там не вели з психічного здоров'я, запам'ятайте одну річ. Якщо ви хочете сказати людині щось приємне, кажіть, ти гарно виглядаєш, крапка. Не треба казати, ти виглядаєш сьогодні виспаною, тому молодше на 5 років. Або не треба казати, наприклад, ці штані роблять тебе худішою. Бо дуже багато цих речей є дуже токсичні. Угу. І психологиня сказала про толерантність в цій історії. Ми доволі нетолерантні. І ми доволі так один одного кусаємо ми, там, де не треба. Так, ми, да, тобто люди. Ми про вагу говоримо, про вік, абсолютно, про заміжне, незаміжне, про такі речі. Тому я дуже прошу всіх бути дуже уважними і добрими один до одного. І якщо ви хвалите один одного, ви просто хваліть. Але не кажіть, не порівнюйте нічого, просто хваліть. Якщо вам хочеться це робити. Пані Катерино, можна вас похвалити за дуже цікаву розмову. Справді, можливо, вона пішла трохи в інше русло, але вона була цікавою і корисною, я дуже сподіваюся. Пані Катерина Булавінова, лікарка, медик, медичний експерт дитячого фонду ООН або ЮНІСЕФ в Україні. Я хочу нагадати всі проекти подробиць, зокрема і цей випуск, програма «Акцент» і прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому YouTube-каналі, адресу зараз бачите на екрані. Марафон «Єдині новини» триває, далі новини, залишайтеся з нами, але недовго. Як сказала пані Катерина, по-перше, ідіть спати, але перед тим скажіть одне одному приємні речі. Абсолютно. І допомагайте своїм дітям, але спершу собі. Дякую.